Департамент фінансів Закарпатської ОДА підбив підсумки року. Місцеві бюджети вже другий рік поспіль виконують в умовах запровадження бюджетної децентралізації. У підсумку проведених реформ надходження до загального фонду місцевих бюджетів зросли на 54%. Очікується, що зведений бюджет області буде перевиконаним і понад план надійде більше 300 мільйонів гривень, які будуть додатковим ресурсом місцевих скарбниць у 2017 році. У поточному році значно зросли видатки на ремонт та будівництво автомобільних доріг. По плану передбачено 517 мільйонів гривень. На сьогодні використання становить лише 300 мільйонів гривень. Десь акти тільки здаються в казначейство, оплата буде проведена вже в грудні місяці, а десь, на жаль, роботи не вдалося на сьогодні зробити і не вдалося освоїти ці кошти. Але кошти місцевих бюджетів є переходящі, вони залишаться в нас, ніхто їх в Київ не забере, можна їх буде освоїти і в наступному році. Фінансисти краю вже розробили проєкт обласного бюджету на 2017 рік та подали його на розгляд обласній раді. В проєкті враховано підняття мінімальної зарплати до 3200 гривень. Обсяг загального фонду обласного бюджету на наступний рік має складати більше 5 мільярдів.